Вифлеємі в стайні на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу Святому, на землі спокій роду людському. Христос се рождає! Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я і добробуту вашій сім'ї. Бажаю, щоб завжди робота була, щоб роділася ваша сім'я. Шарик, що наступить, бо кращим за всіх, а злагода вдома і в справах усіх. Христос се рождає! Нехай цей день, а також рік, завжди буде веселий. І Божа щира благодать завжди буде веселі. Біди не знати, чи страждань достатку завжди жити, і дню народження Христа воістину радіти. Христос се рождає! Харіство у вишиванці розбудить вас щасливо вранці і принесе у вашу хату радості, усмішок багато. Розбудить приспані надії, достатком щастям вас зігріє, зігріє сонце мій любов'ю і подарує вам здоров'я. Христос се рождає! Іншую вас, коляді, проживайте в горозді, без клопоту, без біди, до другої коляди. Христос се рождає! Дай вам, Христе Боже, ключі небесні, щастя, здоров'я, прибутки чесні, на полі, на броді і на перевозі, нехай Бог допоможе, удома, в дорозі. Христос се рождає! Чудесна дірка в небі сіяє, до Вифлеєму запрошає, де Спаситель народився і в вертепі умістився, де Спаситель народився і в вертепі умістився. Витай нам зірко ясна мила, для всі щаслива та як хвиля, у котрій Христа зіщаєш, нас неволі вибавляєш, у котрій Христа зіщаєш, нас неволі вибавляєш, то веселімся і співаймо, різко Ісуса прославляймо, Він вже дасть нам все, що треба, запровадить нас до неба, Він вже дасть нам все, що треба, запровадить нас до неба, Христу дитятку поклонімся, до нього ясно пригорнімся і просім смирено нині всі його кроми в родині. І просім смирено нині всі його кроми в родині. Бо де в родині мирно тихо, там іще зайде всяке лихо. Бо де згода процвітає, там Христос перебуває, бо де згода процвітає, там Христос перебуває. Мене срібні дзвони і сурм у нас, на небі ангели остали сп'ять, і люди радіють спів того, Христос народився. Славімо його! Колядка коротка, довгий вік, аби ви зачекали відтепер за рік. Сіяти, орати, красний хліб збирати.